Доброго дня, мене звати Надія, я інструктор групових програм у Kiwi Fitness. Сьогодні я вам розповім про те, як залишатися у формі під час зимових свят. По-перше, сплануйте свій вільний час на цей період. По-друге, підключіть у підготовку самоорганізацію свята та приготування страв всіх близьких та оточуючих вам людей. Адже коли ви будете втомлені і роздратовані, вам захочеться лише їсти, спати і ніякого активного руху. По-третє, пасивний відпочинок поєднуйте з активним. Застілля розбавляйте веселими іграми, танцями. По-четверте, між самими святами та відвідуванням гостей активно проводьте час на вулиці разом з дітьми, друзями, використовуючи сани, лижі, ковзани. По-п'яте, як тільки у вас з'явиться вільний час, обов'язково відвідуйте фітнес-клуб або ж просто позаймайтесь удома. Усім щасливого Нового року та Різдвяних свят! До зустрічі!